Українська авіація готова дати відсіч ворогу в разі виникнення загрози на Приморському напрямі. Про це відзвітували в об'єднаних силах після перевірки бойової готовності усіх систем повітряної оборони. У Генштабі Збройних сил України підкреслили, що у всіх секторах безпеки та оборони постійно проводять підготовчі тренувальні заходи. А щодо загрози з моря, то в ООС знають усі проблемні напрямки і мають усі можливості протистояти викликам. Перевірка готовності до адекватних дій у разі виявлення загроз з моря. Авіація виконала головні показники та відпрацювала по навчально-морській цілі. За точності вклалися на відміну.